Вітання всім телеглядачам, телеканалом студія в ефірі програма діалоги. І сьогоднішній наш співрозмовник Юрій Андрашко. Вітаю вас. Доброго дня. Лікар, науковець, педагог це все про вас. Список ваших регалів і ваших досягнень можна продовжувати. Але що для вас найважливіше? Яке своє досягнення? Яким своїм досягненням ви пишаєтесь найбільше? Статусом батька. Напевно. В якійсь кар'єрі, напевно, що все ж таки найважливіше? Ви хотіли все ж таки, щоб я Трішечки продовжив так. цей список нашої да, так ще... можливо не продовжили, можливо, вибрали найосновніше, дивіться, найважливіше дивіться. справа. Тим що розумієте, коли питання таке лунає людині в 30 років, у нього буде одна думка або відразу, коли в 40 років, інше, коли 50 або після 50, 50 – тим більше. Наступають інші домінанти, от зараз на цьому етапі, коли людина усвідомлює свою місію і не може нікуди слава богу, від неї дітися в моєму випадку це лікування людей або покращення якості життя людей. Не процес, а результат. Я за кажу. Я акцентую увагу на результативні своєї діяльності, але це вже є усвідомленою місією, і на цьому етапі вспливають можливо, і більш такі. Базові, але усвідомлено більш глибокі змістовні речі у сенсі змісту життя. Е, ну, тому я сказав, що місія батька, особливо коли ти батько багатьом дітям, е, це найбільш усвідомлена якість, якою ти перш за все переймаєшся. Але батько це не лише людина, яка народила і виховує, кормить і забезпечує. Це людина, яка формує світогляд. І формування світогляду це е, є. Результат споглядання дітей за родичами і, і повторення за ними унаслідування їх поведінкових особливостей, їх ментальної і філософської складової, їх відносиння з мамою або відносиння мами з батьком. Це головне. Тобто, любов, яку реєструють діти, що вона є справжня, тоді це найбільш головне. І в тому числі і твою професійну реалізацію твоя я ніколи не забуду, що я коли е, маленьким ходив з батьком гуляючи, я просто бачив, як люди посміхаються здороваються в нашому з вами рідному місці. Йому постійно. Не лише на робочому місці в лікарні. Я, я прекрасно розумів, що мій батько викликає емоцію, причому позитивну, людей. Я розумів, що ця емоція пов'язана з його професійною діяльністю, а не лише з тим, що він там статний мужик і все таке інше. І 100% це якраз і є усвідомлення пізніше дитини, що та професійна діяльність родичів, напевно, є максимально благородною місією, максимально. З Змістом життя цих людей, якщо ви змогли вони таке комплексне враження створити у суспільстві і такий зворотня зв'язок давати. Відповідно, дитина, спостерігаючи за цими речами, формує свій святогляд, і вона тоді гордиться, пишається або усвідомлює, хто його родич, і, відповідно, намагається їм повторювати. Тому що подражання російською мовою кажучи, це і є основна. Мета або основна фактично складова виховання, тому що коли твої настанови, твої діла, твої рекомендації дітям не розходяться з тим, що діти спостерігають за тобою, ну тоді напевно на більш гармонійний варіант виховання відбувається. Бо коли ти пробуєш дітям нав'язати щось правильне, але діти розумні і з віком доросліючи, чи бачать, що за твоєю діяльністю професійною, в тому числі, все ж таки є щось не зовсім так. Ну, тоді, напевно, і міняється і е, виховна складова. Тому я так трошки поєднав ці речі, бо навіть банальні речі, діти запитають від тебе, що батько, а звідки у нас ці статки? І коли батько, бо батькова батько, голова сім'ї, мама, також, але батько має пояснити і показати дітям благородність і порядочність, і повноцінність, справедливість і законність цих речей. Ну тоді формується гармонія. А коли йому треба пояснити це якимись іншими оборотами, просто звати речі своїми іменами, що звідти такі, такі можуть бути результати, якщо відповідно ти не спостерігаєш, що це не може бути офіційною складовою, ну напевно, тоді формується інша світоглядна філософія. Ну тому я ще раз повторюю, що так це є продовження, якщо говорити про мою життєву позицію, і можливо на цьому етапі, що для мене найголовніше, це є моя сім'я. Але як лікаря, який сформований, як людина, яка усвідомлює, що його задачею після народження було якраз допомагати людям у сенсі покращення якості стану їх життя, безпосередньо здоров'я. На вашу думку, майбутній світогляд дитини залежить від виховання, від оточення, яке вона отримує, чи все ж таки відіграє велику роль генетика. Наскільки мені відомо, ви цікавитесь своїм родовідами і пишаєтесь своїми предками. Дитина народжується з чисто аркушу, чи все ж таки можна в неї закласти дуже багато всього. І від цього саме залежить, ким вона буде в майбутньому. Дивіться, ну тут я лише повторюю прописні істини, що генетика це важлива річ для формування е соматичних особливостей. Та? А для формування поведінкових, адаптаційних, інтелектуальних, е емоційних складових тієї людини, е комунікативних можливостей, ясно, що потрібно. Е Атмосфера, в якій ця генетика може отримати реалізацію повноцінної дорослої людини, тому однозначно, що виховання це є труд е інформативно, е ну, скажімо так, впливовий на дитину на тлі ясно, що розуміючи, з ким ти працюєш. Ясно, що так точно, як і у всьому розумінні в спорті. Якщо мене коли побачили в дитинстві худого до хлопчика, ясно, що було зрозуміло, що це тренера, які там ходили по школам в ті часи і агітували дітей на спортивні секції. Явно, що не могли мене готувати не, сп... не в секцію спортивної гімнастики, не в секцію важкої атлетики. Ясно, що сійшла мова про допустим якісь вид спорту, які треба, які такі анатомічні особливості потрібні. Аналогічно і інші речі, ось пов'язані з людини, але вже не зовсім із антропологією. Логічної властимості з інтелектуальними нюансами. Тому генетика це все на все лише до 20%, як каже наука, здібності або потенціалу, який дасть результат, а все інше треба її розкрити. Або навпаки, спотворити, на жаль. Тобто батьки дали вам відповідне виховання, і ви досягли того, що досягли завдяки вашому вихованню, завдяки батькам, завдяки оточенню, яке ви отримали в дитинстві. Я рахую, що досягти можна лише за рахунок труда, за рахунок праці, постійної, систематичної. І усвідомленої. Це є результат. А навчити дитину працювати це якраз задача, напевно, того середовища, де вона виховується. В першу чергу, це сім'я, або якісь допоміжні організації, таким як і школа і далі, які також допомагають у вихованні. Але головне, моє глибоке переконання це є усвідомлення. Того бекграунда, в якому сімейну, в якому ти е, усвідомив, що ти жива людина, що ти маєш якісь е, особливості, що ти щось, маєш якісь бажання. І фактично оранка цих речей відбувається першу, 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 все в сімейному оточенні. Ну і знову таки повторюю, що виховання це є наслідування того, що ти бачиш. Достатньо родичам вести. Прагне, дешо правильне двоє і жінка, які люблять один одного, які люблять свою дитину, яких поважає суспільство, які радіють життю. Вони вже цим виховують дитину. Це і є основне виховання. Дитина, дитина, яка спостерігає за цими речами, виросте правильно здоровою, психічно емоційно здоровою. Ясно, що і фізично буде все гармонійно. І якраз поєднання, і психічно-фізичного здоров'я є цінністю основною. Понятно, що ясно, що е, окрім спостереження, є ще якісь імперативна настанова, є які ще навчання, але знову-таки дитину не можна е, зробити кимось, вона себе сама має зробити. Взагалі, треба дитину вибрати щось цікаве, а потім розуміти, що цікаве має бути змістом життя, або хобі, або професією, і лише шляхом постійного, систематичного, багаторічного. Повторення можна дойти до удосконалення у всіх складових, як в музиці, так і в спорті, так в відповідних професій. Схильність, здібність – це важливо, але для того, щоб розвити, треба ясно, має бути правильна орієнтація, має бути правильна школа, має бути правильна орієнт, але постійна участь самого суб'єкта, про який ми говоримо, і перманентна робота над цим. В якому віці з'явила бажання стати лікарем? Ви творча особистість, я думаю, це проявляло, проявлялося вже в ранньому дитинстві. Ну, Чому знає... сама професія лікаря, не надто творча професія? Я хочу вас переконати, що більш творчу професію як медицина, напевно, я не знаю. Ми дуже помиляємо, що медицина, не творча професія. Один колись мій ближайший друг, один із відомих у світі дерматологів, колись сидячи, скажімо. Як кажуть, на кухні спілкуємося. Він каже, мені що слухає, а ким ти хочеш, щоб була твоя катя? Я кажу, ну, одна з моїх дітей. Я кажу, ти, ти знаєш, кажу, напевно, не на медицину, вона й не хоче, бо десь яка на творча, вона вся така екстравертивна творча. Він каже: Мій Юр, ти розумієш, що це головне для медицини. Без цього не може бути справжній доктор. Людина не творча, він обмежений своїй. Прогресування як лікар я згідний з цим, тому що дійсно не знаю, чого я так зробили висновок, але дійсно я рахую себе досить творчою особистістю, скажімо, в плані емоційному, можливо, не реалізованою, але в плані моїх потреб, так і конкурувало досить довгий час у мені творчі амбіції і можливо споглядання за родичами і тому ясно, що медицина. На якомусь етапі якраз відбулася трансформація цих моїх творчих амбіцій у конкретну бажання, все ж таки будучи таким ботаніком. Не ботаніком у розумінні якраз такого мамінького синка, навпаки, я таким лінгарем, скоріше всього, був в дитинстві. Але дуже любив я цю складову, ту, ту, ту естественні науки, ті природничі науки. Вона до сих пір пам'ятаю класифікацію Карла Лене, допустим, починаючи з. Рослинок і і тваринки мені дуже було цікаво, і пізніше, напевно, ця незацікавлені все ж таки перевела мене в розуміння, що робота з живим організмом і орієнтація у ньому, напевно, буде найбільш повноцінним в моєму житті станом постійного перманентного перебування. В цьому це, що таки робота це фактично частина життя, в якій ти яку ти віддаєш, окрім сна, сім'ї так далі. Суспільство, але це маєш потримати від цього задоволення. Якщо ти не любиш свою роботу, якщо ти не отримуєш від неї колосальне задоволення, а це може бути лише підтвердженням результативності твоєї роботи, бо якщо ти не результативний, то задоволення теж не може бути, то ясно, що це стає колосальною радіосу. То тобто роботу любити. Тому я кажу і студентам і молодим лікарям, що якщо вам не вдається, якщо це не ваше, якщо ви не отримаєте від цього задоволення, можливо, доки не пізно не розпочинаєте цю діяльність, тому що. Пізніше будете нещасними людьми. Тому що якщо ви не будете отримати злою цих роботи, ви будете просто ним не, не любити. І відповідно, не будете її любити, у, нас не буде, у вас не буде в ну, не, не буде тих результатів, які потрібні. А, ну, а якщо немає результату, ну, то як тоді можна, як тоді можна говорити про завершення, про завершення цього всього? Причому результат я маю на увазі в широкому розумінні цього слова? Якби не лікарем, ким би ви ставили? Хм. Багато професій я собі міг надумати. Ну, звісно, дійсно казав, що творчі речі. Я для себе дуже мріяв режисерську якусь там місію. Та я хотів, як кожен дитина, можливо, якісь там акторські амбіції. Пізніше я дивився на режисуру. тобі більше що ріс в умовах, коли виховувався на правильному кіно, на правильному театрі. на... Прикладах цікавих особистостей серед режисерів. Відповідно, мені ці особистості, не менше як лікарі е великі, які були також широкими і творчими людьми, і було цікаво про них знати, дуже імпонували. Ну, от, можливо, такий склад. Ну, Але я спокійно себе уявляю навіть в якості шефа. Маюся на увазі шефа, як такового, кухара. Абсолютно спокійно, я бачив самодостатність себе в реалізації якихось, якихось таких нюансів, як бути якимось там шефом якогось ресторану. Чи було таке, що ви хоча б раз пошкодували, що ви стали лікарем? Ніколи. Жодного разу. Ага. Чи комфортно вам в житті? Я маю на увазі душевний комфорт і країна, в якій ви живете? А Я, я абсолютно я гармонійно себе почуваю. Я, я коли бачу, що щось мішає мою комфорту, але воно. Дуже якоби от цікаве, але або якось стереотипно потрібне, або можливо створено якийсь стереотип, що це важлива річ. Я нахожу в собі сили волі переглянути цей принцип і відмовитися від цього, що порушує мою мій комфорт, мою гармонію, і ті правила, ті е, критерії, які я собі сформував, які великом рахунком відрізняються від загально прийнятий. Чи були у вас пропозиції? Ну, я переконана, що були працювати за кордоном, працювати в столиці, але ви досі тут, в Ужгороді, на своїй малій батьківщині, ви вважаєте себе великим патріотом, чи все ж таки якісь інші речі зіграли в цьому? Ну, ви фактично відповіли на запитання десь о відчасті. От ви що тут мова не йде про те, що ти себе якось маєш носити. якщо ти помітний, то тобі постійно будуть щось пропонувати. Да, якщо ти активний, тому що ти помітний і стверкаєшся враження, що класно, можна було б його бачити в такому-то варіанті. Ну, і... Попробувати запропонувати. Ну, тому задача людини проаналізувати, зрозуміти, усвідомити і красиво відмовитися, якщо воно йде в розріз з якимись речами або таким, ну ясно, що ну, в житті Чи багато було таких відмов. Страшно много. За останні лише пару місяців декілька. За останній місяць Ні, так, тому що ясно, що це логічно. Це логічно. Це навпаки класно, коли якщо ти результативний, що ти ефективний. Якщо ти помітний, ну, то ясно, що е ну, буд будуть якісь постійно, якісь подразники, які будуть. Колись мені мами казали, коли я вже високий був завжди, і в дитинстві пам'ятаю, що Маше, пам ну, Мукачево е і так далі, рідне, коли ми там росли, там починалися вже якісь такі пацанячі діла, от, і більше такий росвігівський хлопець е правильний. Мама казали, що Юра, ти такий високий. Що тебе в першу чергу? Я знаю, що ми коли якусь таку маленьку біду не робили, там, чуть -чуть, там з кимось там повздорили, то я пам'ятав, що мене першого запам'ятають. Перший я і буду громоотводом для вирішення якихось питань. Відповідно, ну, це є. Тому багато, було дуже цікаво. Але я кожен раз знаходив відчував фантастичне задоволення, що я заносив собі в собі силу волі і пройшов сімідні труби. Тому що Мужтагоні води і не труба, ніхто не відміняв. Це дуже-дуже непрості речі знайти в собі силу, відмовитися від соблазну. Який... Чому соблазну? Ну, соблазну, соблазн, тому що розумієте, тому що кожен раз якась пропозиція вона має в собі якусь складову, яка би мала людині на, на рівні звичайних людських інстинктів дати якийсь соблазн матеріальний або соблазн в якоїсь е е е самодостатності, якогось его. Влазми якоїсь кар'єрної складової, якоїсь самолюбія і так далі. Тому все лишній раз говорить, що, напевно, не, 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 не глибокі були ті і є якісь комплекси, що я не пішов їх розкомплексовувати через отримання якихось можливостей. Тим більше я рахую, що я і так фізіологічно пройшов багато щабелів, багато етапів, які логічно були алгоритмом мого життя чи професійного становлення. Тому їх і так було багато. А по мірі були кожен раз вибор. І як приємно, коли ти отримаєш попозицію, а ти маєш позицію не один раз, і ти можеш благородно від неї відмовитися, причому не порушуючи гармонію в розумінні з тією людиною, що яка тебе почула, зрозуміла, що дійсно ти не просто епатуєш ситуацію, а ти усвідомлюєш, що «да, дякую, гарно, але напевно я. Все ж таки буду займатися. Можливо, далі ще чимось. не було такої пропозиції, від якої б ви не могли відмовитися я рахую, що взагалі, коли люди чекають на пропозицію, нічого добре не, не веде. Саме, саме життя має бути життєстержуючим. І ти фактично сам ту пропозицію маєш ту форму, яку, до якої ти прадеш, ти маєш змістом наповнити. І воно відбувається органічно, без того, щоб з боку були якісь пропозиції, воно органічно відбудеться так. Розумієте? може якщо ти роб за мешся наукою роботи, що ти її систематизуєш, то я рано чи пізно кількість того, тих знань вильються в якісь результати, що ти хочеш це узагальнити науковою ступеню, пізніше науковим званням, пізніше ти маєш право брати під себе організовувати якийсь напрямок, ти маєш право відкривати роту з приводу уже питань, яких ти орієнтуєшся, які б доказав, що ти маєш ти в них е, уже є кимось. Відповідно, відбувається подальший кар'єрний професійний рост. Це елементарні речі. Інша справа, що по ходу можуть бути якісь заманчої пропозиції, але вони дуже часто пов'язані з якимось адмініструванням або з якимись ще, ще якимись відтінками, які на сьогоднішній день є трендом в плані побажань людини в свого, в, у сенсі свого росту. Ну і треба тоді усвідомити, зрозуміти, чи воно тобі потрібно, чи ти досягнеш цього і так без цих якихось так екстраординарних нюансів, пропозицій таких. Що такі, бачите, ні о чому. Якщо повернути час, скажімо, років на тридцять тому були у вас якісь плани, чи вдалося все реалізувати, що ви хотіли хотіли, чи можливо навіть ви перевиконали плани? Цекльове питання дуже дуже класне. Я скажу вам таку одну річ, признаюся, да тому що я і так себе дозволяю. Ну не те що дозволяю, дозволяє то, що думаю, то й говорю. Мене якби не встигає навіть інколи бачите, свою голові перевести, тому використовую, що різні фрази з різних і слова з різних мов і таке інше. Але скажу вам таку річ, що я по великому рахунку ніколи не був такий, щоб я собі там щось ставив задачу. Я, в принципі, усвідомлюю, що, можливо, порівнюючи себе з своїми деякими друзями, які, можливо, більш цілеспрямовано, які йшли до чогось. Я не кажу, що в мене не було цілеспрямованості, але це було на, в такому варіанті більш-менш ослабленому. Тобто я ніколи не. Прошу не путати е, розслаблено, що чоловік не, не, не працював, бо що треба, ти сідаєш і пашеш, але не було ніяких напряг, не було такого, що я це хочу любою ціною, бо мені цього ще не вистачає. Мені завжди всього вистачало. О, це важливо. У мене не було дефіциту в чомусь. Не в матеріальному, не в емоційному, не в психічному сенсі. розумієте? В принципі, я досі гармонійно сприймав світ і приблизно так же і продовжував додати до цих складових процесі життя е деяких важелів, без дьоргані, без варваних ритмів, без відмови від чогось, без якихось там е гіпертрофрофованих бажань і прочі, проче. Тобто ну, самолюбия моє було задоволено і ось таким чином. Тому е я вам скажу більше, навіть я таке раз це повторював, що пам'ятаю, що будучи студентом, дійшовши до п'ятого курсу, я переживав за те, що так і не знаю, що яким лікарем хочу бути. Маєте, що десь дитина поступає, старається. Не да, я я лише куглем був відмінником був, там в ті часи називає там мав максимальні знання, все остальне, ну, але я таки не міг до себе вибрати, поки не доформувалися мої бачення. І от поволі-поволі-поволі воно е переростало на слідчій етапі. Тому, е можливо, так, можливо, я планував для себе е ну, залишатися таким, як я був. А я завжди пробував бути кимось. Якщо в, е в групі друзів, то займати якусь позицію. Раз, якщо це в команді спортивний, то теж масти своє чільне місце. Якщо не кажучи, що то там бути капітаном, а так приходилося бути старостою класу, капітаном команди і голомасківникам. То тобто з я завжди розумів, що я мушу брати на себе деякі лідерські функції, бо в мене напевно мені це вдається. Напевно, я, якщо беру на себе цю задачу, напевно, мушу з нею справлятися. І але це не було знову таки бажанням, це імпераімпирично вирішувалося. Якось так, без е, особих е, для цього підстав. Відповідно, і далі воно все продовжувалося. Як е, повторюю слова одного е, свого приятеля, що не карізняться, якби пішов в армію, був би генералом. А так пішов в науку, став професором. Тобто, якщо ти заточений на победу, і якщо ти розумієш, що ти мусиш бути не гірше, а ти ж про виховання, про, бачиш лідерство серед своїх предків. Або бачиш таку позицію, де ти маєш. Щось з собою представити, дати якийсь результат. Не просто, скажімо, лю бути любимим мужем і батьком. А все ж таки бути ефективним. Ну, ця ефективність проявляє таки. 20 років мотивації навчатись працювати було більше, чи зараз їй теж вистачає? <т automatically> а, дуже, дуже дякую за питання. По-іншому вистачає більш ніж. Більш ніж. На, я інколи себе ложу на думці, що а, не встигаю інколи, коли усвідомлюю, що я кепалки. Юра, 55. Уже багато речей можна було би, скажімо, залишити. Але ні, тому що інакше тоді це бажання не переходить в статус результата. А просто так, ну, можна багато говорити, але кожен раз оцінюється все по результатам, має бути складова якась. Що б ви порадили сучасній молоді? Як стати висококваліфікованим фахівцем? Чи достатньо їм тих знань, які дають вищі наші українські? Хороше запитання. Дякую знову таким, щоб я порадив молоді. Ну, по-перше, я порадив молоді бути самим собою. Якщо говорити про медицину, то не наступати на граблі. Як хотілося б завольовано про це говорити, Ну, Бо треба говорити прямо, але це не мета, і я не беру до себе ці завдання. Просто знаєте, коли 25 років тому назад я виходив на ринок, будучи вже ну, затребуваним лікарем, доцентом, то я робив це із протесту, у розумінні неможливості реалізувати ці речі. В тих рамках, в які знаходилася медицина. Причому не тому, що вона була державна, а я створюю приватний заклад. Я говорю про рамки. Зараз я бачу другу крайність, Та же, ті ж рамки є у дуже багатьох закладах, теж незалежно від форми власності. І тому, коли ти дійсно хочеш кимось бути, ти постійно маєш пахати. Ти не маєш кон'юнктуру зловити, безмила залізти собі там парішатяценочки, а потім плагіатнути, дисертацію купити, і потім ще знайти якогось спонсора, потім іще щось, іще, іще щось. А бажання яке? Бабки, слава і і, іос, і, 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 і кучу остальних комплексів. Содержання змісту справжнього немає, тому що не встигає та людина в погоні за тими речами мати тіло, Яке? тому що людина, яка закінчила медичний вуз, зобов'язана поїхати на стажування відповідну провідну установу медичну бажану в іншу країну, хоча б раз, побачити, що відбувається в реаліях, сопоставити своїми знаннями, усвідомити свій рівень. І почати працювати довго, тривало і серйозно. Бажано проходити постійне відновлення стажування бажано за кордоном. Я повторюю одну річ, що не бачу, не, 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 не бачу біля себе перспективи серед своїх учнів, і таких їх немає, які не володіють вільно мовами, мовами. А не мовою лише, які хоча б раз на півроку, окей, раз на рік не їдуть на яке стажування, не виграють гранти, і після десятки, другої, третьої, навіть до 30 років встигаючи це зробити, встають кимось. Ці люди дійсно є справжніми. Альтернатива епатаж. На швидку руку щось там бисенько-тум, реклама. Зараз цьому дає можливість і Фейсбук, і всі інші ці платформи, і потім виходить якусь іншу площину, яка зовсім нічого спільного не має з медициною і з істинною покращення якості життя людей, а не заробляння на їх довір'ї на всяких там ситуативних питаннях, і перехода зовсім в якусь іншу площину, вже потім не медичну. Тому це легше всього. Але справа в тім, що лікар має залишатися завжди лікарем, якщо він є лікар. А лікар, який прикривається іншими речами, продовжує бути теж там, типа лікарем, це, в моєму розумінні просто клоун. Ну що ж, сподіваємось, молодь скористається вашими порадами. Дякую вам за цікаву розмову. А вам, шановні телеглядачі, за те, що були з нами. Це була програма діалоги. Побачимось на цьому ж каналі.